наступна. Зараз поговоримо докладніше, яким буде Новий рік в столиці в умовах от повномасштабної війни. Зараз з нами на зв'язку заступник міського голови, секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко. Пане Володимире, доброго дня, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Давайте поговоримо взагалі про столицю. Скільки у нас таких святкових локацій, прикрашених ялинок? От де ми можемо відчути святкування, таке хоч трішечки свята зараз в Києві? Ну, насправді дух свята дійсно з'являється в столиці, незважаючи на обстріли, незважаючи на війну. Головна ялинка, як завжди, на сьогодні на Софійській площі, 19 грудня, вона засвітилася, наскільки може, в умовах дефіциту електроенергії. На жаль, але об'єктивно, великих святкувань ми не плануємо протягом цих новорічно-різдвяних свят. Аналогічно адміністративні райони встановлюють і свої новорічні ялинки. Вони також не будуть, на жаль, сяяти усіма вогнями, які можливі. Приватний бізнес встановлює ялинки. І головне, до цього також долучилися наші з вами співгромадяни, які в кожному з мікрорайонів намагаються хоча б якось відчути дух свята і прикрасити ялинку в паркові або сквері. Це насправді чудова ініціатива, тому що попри більшість думок, от які я чув протягом останніх там півтора місяців, війна, обстріли. Це зрозуміло, що є об'єктивними передумовами для того, аби не було гучних святкувань. Але точно ми з вами не маємо дати права Росії вкрасти у нас ані Різдво, ані Новий рік. Зрозуміло, так. А до речі, щодо ялинки головної, що вона буде періодично підсвічена, вона ж все-таки на генераторі буде працювати, а коли будуть вмикати це світло, ці ліхтарики, коли можна буде прийти це подивитись, як багато, як часто це буде? Ну, насправді, точно це буде Різдво, точно це буде Новий рік. Разом з тим будемо намагатися також включати її там в вечорами, аби кияни все ж таки змогли відчути такий елемент свята. Разом з тим я зверну увагу, що в столиці продовжує діяти режим комендантської години. Швидше за все, що він буде діяти і на Новий рік. Тому жодних, ще раз підкреслю, жодних великих святкувань в столиці Нового року та Різдва Христового не буде. Тобто не буде якихось... Так. Привезти дитину до ялинки, подивитися на ялинку, так, дотримуватися заходів безпеки, так, не буде працювати, знову ж таки, не буде підсвічуватись ялинка під час повітряних тривог. Пане Володимире, тобто я так розумію, що не буде ніяких розваг, не буде ніякої святкової програми ні на Різдво, ні на новорічну ніч? Бо дехто, знаєте, за традицією хоче піти туди, в центр, зустріти, там щось буде? Ні, новорічну ніч, зважаючи на те, що продовжує діяти режим комендантської години, кожен з нас буде зустрічати з родинами. Зрозуміло, так, тобто плани у нас такі. А для дітей що може бути, от в столиці зараз канікули будуть, будуть якісь розваги, там бували якісь ковзанки і так далі? Дивіться, по більшій мірі на сьогодні ковзанки – це облаштовані виключно приватним бізнесом. Місто поки що не буде встановлювати. Нам відомо декілька локацій, де такі ковзанки будуть, зокрема, це виставковий центр. Разом з тим, ще раз зверну увагу, що обстріли столиці не припиняються. І, відповідно, я вважаю, що батьки мають поставитися відповідально до цих подій, обирати ті об'єкти, де є найближчі укриття, і відповідно дотримуватися режиму безпекового, який на сьогодні діє в Києві. Зрозуміло. Ще раз хочу підкреслити, що святкування Різдва та Нового року в умовах війни, воно має свої особливості, але точно, з одного боку, ми не даємо ворогові вкрасти в нас це свято, з іншого боку, ми маємо максимально з усіма безпековими застереженнями поставитися до такого святкування.
Зрозуміло. Тобто буде обмежений варіант цього року, якихось особливих таких програм не буде, не буде цих різдвяних містечок і так далі, як це було раніше. Але ялинка буде, що можна буде прийти, навіть інколи побачити освітлення на ній. Так, так. Зрозуміло. А потім цей генератор передадуть куди? Чесно, не готовий вам поки що сказати. Ми на сьогодні перш за все забезпечуємо генераторами критичну інфраструктуру. Єдине, що там необхідні генератори іншої потужності і пункти обігріву. Тому в даному випадку точно, куди передати генератор, то об'єкт знайдеться. Та це дійсно так. Є такі, попиту достатньо. Спасибі, дякую вам за включення, дякую за роз'яснення. Секретар Київської міської ради, заступник міського голови Володимир Бондаренко був з нами на зв'язку.